тобі наші бійці. Розпочинаємо музичний проєкт «Наші кордони вкаже пісня» за підтримки Міністерства культури України. Координатор творчого проєкту – відомий режисер, заслужений діяч мистецтв України Сергій Архипчук. Дорогі хлопці, ми хочемо разом з вами сьогодні помолитися за мир і спокій в нашій державі, за рідну неньку нашу Україну. Час, щоб захистити мир і спокій в державі, захистити свої кордони, захистити кожного із нас. Бо ми великий народ і єдина, незалежна, суверенна європейська держава. Майстри мистецтв і художні колективи Волинської обласної філармонії міста Луцька не стоять осторонь цих буремних подій. Ми розумом і серцем разом з вами. Ми молимось за вас, ми віримо в нас, бо ви – наша гордість. Ви – найкраще, що в нас є. Ви – наші мужні, любі хлопці, чоловіки, брати. Нашу концертну програму розпочав найкращий колектив Волинської обласної філармонії – академічний камерний оркестр «Кантабіле». Художній керівник – народний артист України – Товій Рівець та вокальний квартет «Автограф». А зараз я хочу зачитати лист до наших любих бійців. Любі наші бійці, я рада, що ви живі, але не рада, що ви там, де є. Сподіваюсь, тимчасово і скоро все буде гаразд і у вас, і в Україні загалом. Хочеться написати щось хороше і тепле, щоб одразу на душі стало краще і легше, але не завжди виходить підібрати потрібні слова, особливо, коли не бачиш співрозмовника. Ми вже багато місяців регулярно перевіряємо новини, звикли до цього, і якщо немає доступу до інформації, ще більше нервуєшся. Хочеться знати, що ніхто з наших не постраждав, або хоча б всі живі. У всіх сьогоднішніх подіях є значний плюс. Ми побачили, хто поряд з нами, хто здатен чимось пожертвувати,
а хто просто відмахується від реальності чи дискутує з сусідами на політичні та навколо політичні теми. Ми стали мудрішими та ближчими. Якось так. Боляче, що дуже багато жертв на шляху до цього. Кожне життя кожного з наших бійців цінне, незалежно від віку, професії, сімейного стану та всього іншого. Цінуємо кожного з вас, молимось за вас і дуже хочемо, щоб як можна скоріше був мир. Дякую від себе і від багатьох прекрасних людей, які оточують нас з вами. Багато з них намагаються щось зробити, щоб ви знали, що про вас тут дбають та пам'ятають. Хтось дає кров, хтось відправляє продукти чи гроші. Це все дуже мало в порівнянні з вашою присутністю у тих небезпечних для життя та здоров'я місцях. Але сподіваюсь, ви відчуваєте, що ми з вами. З любов'ю та надією на краще, Оксана. Для вас прозвучала мелодія Мирослава Скорика. Сьогодні до вас також завітав гість із Києва, лауреат численних відзнак і дипломів, письменник-публіцист, дослідник творчості Івана Багряного Олександр Шугай. Дорогі бойові побратими, я звертаюся до вас як до бойових побратимів, бо я колишній командир танка, військовослужбовець і військовий журналіст, служив у Німеччині і знаю армію не з переказів, а безпосередньо на власній шкурі прийшов. 3,5 роки я пробув у Німеччині без відпустки. Без відпустки, якби ви знали, яка була ностальгія за Україною, за рідним домом. Ви охороняєте наше небо. Яка прекрасна Україна. Я і раніше, десятки років тому, бував у цих краях як журналіст. Я не думав, що мені доведеться приїхати до вас, до військових. Але земля така ж сама прекрасна, і де б хто не був, чи в Києві, чи в Луцьку, чи в Миколаєві, чи в Херсоні, ми одна сім'я, одна родина. І знаєте, що кажуть військовослужбовці? Підходять всі буквально. Кажуть, я росіянин, але я буду боронити Україну, бо я народився тут, і це моя домівка, моя сім'я. І це нас згуртовує проти агресора. Страшний агресор, підлий агресор. Йому захотілося окривавити наше життя на 23-му році незалежності. Я пам'ятаю Другу світову війну. Я з матір'ю сидів у погрібі, а рвалися бомби й снаряди.
Німці відступали з України, підривали наші будинки, наші трактори. І мій дядько, фельдшер військовий, був учасником штурму Берліна. Він казав, що не встигав міняти шинелі від крові зранених і убитих солдатів, яких він виносив з поля бою. Дядько, на щастя, живе і досі, йому 92 роки. Він не думав, що доживе до Третьої світової війни. По суті, це Третя світова війна, тому що весь світ проти війни, а Путін розв'язав цю війну. Для нас ця війна вітчизняна, бо ми боремося за свою вітчизну. І ще я хочу сказати, у 20-х роках Іван Багряний, творчість якого я досліджую, російські більшовики кинули в тюрму. А за що? За те, що він писав вірші і любив Україну. Він сидів у камері смертників і писав вірші не про смерть, а про життя. І завдяки цьому, як молитвам, він врятувався. Я вам зараз прочитаю вірш, який він написав у камері смертників. Благословенний день і час, вітчизна наша з нами. Нехай йдуть до чорта всі з розпукою й сльозами. Ми народились не самі, і день благословили. Діди бо знали, будем ми, і меч нам залишили. Благословен же день і час, і бурі ці, і зливи, і мати, що родила нас, щоб взяти меч могли ми. І сполохи, і все, що є, благословенно тричі. Прийми життя таким, як є, дивись йому у вічі. На світі цін розумно все, і тюрми ці, і грати. І ми, що прибули оце, щоб їх поруйнувати. Клади ж важкий п'ястук на меч, чіпляй через рамено. Ми народилися якраз, ставай плечем до мене. Ми народилися якраз, і знаєм, чиї діти. Благословен цей день і час, тут є нам що робити. Клади ж важкий п'ястук на меч, і не хитайсь в двобої. Ми будемо гордо умирати. І не вмремо з тобою. Ми є, були і будемо ми. Вітчизна наша з нами. Нехай ідуть до чорта всі з розпукою й сльозами. Дякую. І ще один вірш, присвячений нашому ворогу Путіну. Кличко проти Путіна. Ви знаєте, хто такий Кличко і як він свої перемоги виборов на ринку з достойністю. Наш Кличко, це знає всяк, б'ється лівою, ще й як. Хоч і права теж міцна, лупить, як снаряд вона. Вчора на передовій проти Путіна йшов бій. Кажуть, Путін каратист. А насправді кагебіст. Бити чесно не схотів, Білу гвардію привів. Біла гвардія камази, вщерть московської зарази. Біла гвардія вбивати і сусіда грабувати. Кинув Путіну Кличко, ей, кульгавенький Крячко, ти у чесному бою силу випробуй мою. Не хитруй, кремлівське чмо, я зроблю тобі клеймо. Став Кличко до бою. Глядь, де ж той Путін карлик? Тать. А його ні там, ні тут. Забоявся ліліпут. Як там на передовій проти Путіна йшов бій, не розкаже вам ніхто краще, ніж бійці АТО. Дякую за увагу. Вибачте,
вибачте, мені тут підказують, щоб я розповів епізод про ложку. Ну, я був у вашій їдальні, прекрасно готують, прекрасно харчують вас. Я жив, повірте, хоч служив у Німеччині, але жив за колючим дротом. Нас не випускали за паркан, щоб ми не бачили, як живуть німці. Бо німці, яких ми перемогли, жили краще, ніж ми, переможці. От у чому був парадокс. Оця імперія працювала тільки на зброю, на те, щоб загарбати світ. А нас, курсантів, тримали, як кажуть, на щах щит. Так от, курсанти ложку, таку почорнілу, яка передавалася в спадок, носили за халявою чобота, щоб ніхто не вкрав і щоб не загубити. І на тій ложці було написано, знаєте що, моїми попередниками, не мною, знаєте, що там було написано? Іщи, сука, м'ясо. Дякую за увагу. Зараз, любі наші, для вас прозвучить українська народна пісня «Нести вербо над водою» у виконанні вокального квартету «Автограф» Волинської обласної філармонії. Чорний бус, я пора на Петруся, пора, а клику не Петрусь.
чорний вуз, ах, лихо в небе, друз, біле вишко, чорний вуз, він далі його району посіпе тризомою, ах, лихо в небе, друз, біле вишко, чорний вуз, ах, лихо в небе, друз, біле вишко, чорний вуз, над далі воно бетоном, для Бога, для Петра. Звучить наступна пісня для всіх вас, дорогі наші хлопці. Карі очі, чорні брови. Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. У вісні я вас побачу. А я бачу очі ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, мої очі, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, та заглянули в очі, мені в серце і чорні брови, то чарівний дар любові, то найкращий чар кохання і надії сподівання. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, як же я люблю вас, ой, очі, очі. Театральних фестивалів, заслужений артист України Володимир Смотритель. Слава Україні! Чудово! Ви знаєте, чим далі і далі проголошується і все з більшою силою. Ось ця прекрасна відповідь – героям слава. І от я не є професійним музикантом, не є співаком професійним. Я є актором унікального театру однією людиною. І ми пропонуємо своє мономистецтво на самих різних куточках світу. Швейцарія, Німеччина, Польща, Туреччина. Але сьогодні
я поруч зі своїми побратимами, музикантами, співаками, поетами, тому що ми маємо свою власну зброю. І так було завжди. Державу захищали дві субстанції. Це справжня зброя, яка знищує ворогів, і духовна зброя. Хороша пісня, хороше слово завжди наснажує воїна, тому що нас всіх чекають наші діди, баби, наші мами, наші діти. І все роблять для того, щоб Україна стала вільною і дійсно красивою, гарною, незалежною державою. І доказом цього є те, що 15 років тому я написав пісню, і, на жаль, вона стала на сьогодні сучасною. Я ніколи не думав, я просто звертався до історії, все ті часи, коли ще дохристиянську Русь, коли воїни, коли приходила біда, захищали свою землю. Ось так вона звучить. Кручу шаблю, ой, я дужою рукою. Вітер вуса заплітає у косу. Чує ворон, що спожива скоро буде. Зляже ворог у червоную росу. Росу! Що ж ви, хлопці, тут забули? Та що приїхали, прибули? Та ще й коли ми всі поснули тихим сном? Та що ж ви, кляті, натворили? Та ви ж у крові Русь витопили, а після вас одні могили. Та пустир, пустир, пустир. Сестри, зброя, воя, побратими на Січі. Очі в очі б'ються руси дні і ночі, взявши в руки прадідівські мечі. Мечі! Тож помолімося даж Богу, щоб дав нам сили за здорогу, а ми здобудемо перемогу, ми є льви. Бо так завжди було і буде, хто із мечем до нас прибуде, ми заволаємо на всі груди, йдемо на ви, на ви. Доказом того, що ми на своїй рідній землі, а це практично залог всіх перемог, тому що ми не територія, а це наша рідна земля. Тут є захоронення наших предків. Ми глибоко вкорінені в нашу історію і нікому не віддамо наш рідний і красивий край. Чому? Тому що ми не блудні сини. Ми не блудні сини, ми і житні в колосі первинку. Ми не блудні сини, хоч і довго хилилися ми. Ми молилися волі і волали до неї одвіку. Та волами брели по шляху із чуманських зірниць. Ми молилися волі і волали до неї одвіку. Та волами брели по шляху із чуманських зірниць. Ми не раз ворогів переймали на битій дорозі. За вітчизну святу
не жаліли життя козаки. Лиш сумні матері передчасно звіли в тривозі, і червоним та чорним гаптувалися їх рушники. Лиш сумні матері передчасно звіли в тривозі, і червоним та чорним гаптувалися їх рушники. Ще холодні вітри б'ють снігами і градом в обличчя, та в садах недарма нам зозуля на щастя кує. Тож збираймося, браття, на високім і праведним віччі. Хай почує нас кожен, що правда і сила в нас є. Тож збираймося, браття, на високім і праведним віччі. Хай почує нас кожен, що правда і сила в нас є. Нам сьогодні роботи, повінця без міри і ліку. І хоча не згасають тривожні вогні блискавиць, ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Набуваємо коні із вільних і чистих криниць. Ми в дорогу далеку, на світанку прийдешнього віку. Набуваємо коні із вільних і чистих криниць. Ви знаєте, я попрошу пробачення, тут, напевно, чекають, але я не можу обійти це свято, яке сьогодні, це 1 вересня. Ви знаєте, у мене син сьогодні пішов в 1 клас. І я бачу тут сидять дітки, і це є символ продовження життя. Життя, смерть ніколи не перемагала, ніколи. Це так природа побудована. Щось зникає, щось знову з'являється, і життя завжди йшло попереду. Я вітаю всіх ваших тут, можливо, у когось і є такий випадок, коли дітки пішли в школу. Це дуже і дуже символічно. Мого сина звати Богодар, і я колись, коли він ходив маленький по театру, щось там репетував, монологи якісь такі там репетував, говорив, і я написав для нього пісню. Якщо ви дозволите, я заспіваю вам цю пісню і привітаю вас з цим святом. Хто це ходить, хто це бродить по землі? І питає, чом літають журавлі? Де поділися сніжинки навесні? Як ховаються рослинки у зерні? Та це ж мій маленький, синочок рідненький, завжди веселенький Богодар. Сонечко малює, гопочка танцює і не вирятує Богодар. Хто це ходить, хто це бродить по стерні і шукає, де зручніше для ступні? Обережно не ставати кропива, попередить тата й маму, ой, дива. Та це ж мій маленький, синочок рідненький, завжди веселенький Богодар. Сонечко малює, гопочка танцює і не вирядує Богодар. Хто це ходе, хто це броде по куті, монологи репетує в самоті. То він хоголь, то мазепа, то поет, то він клоун разом з татом, ой, дует. Та це ж мій маленький, синочок рідненький, завжди веселенький Богодар. Сонечко малює, гопочка танцює і не вирядує Богодар. Хто це ходе, хто це броде, каже я. Вже дорослий, маю шаблю і коня. Маю вуса, маю люльку і косу. Маю поле, маю вітер і росу. Ось така зернинка, ось така степлинка, ось така дитинка, ясен світ. Сонечко малює, гопочка танцює і не вирятує на весь світ. Хоп, хоп, хоп!
Дженкінсон. Час великих змін. Виконує академічний камерний оркестр «Кантабіле». Художній керівник – народний артист України Товій Рівець.